За святковим столом малюків цього дня розважали артисти лялькового театру. Святкову виставу доповнили солодкими подарунками. Адже у цього територіального центру сьогодні є чимало друзів та партнерів. Ми сьогодні готові підтримувати людей, які в цьому нужденні. І це не остання наша зустріч, тому що ми в терцентрі буваємо десь один раз на місяць. Тому це не є сьогодні якась подія, що ми тут появилися. Нас тут всі знають. Приготували невеличкі подарунки і разом, скажімо, побудемо в цій атмосфері цих дітей. Бо вони дійсно цікаві і з ними дійсно приємно проводити спільний час. Бо багато чого можна в них і навчитися, і поговорити з ними, і навіть отримати невеличкий досвід. Партнери свята привітали малюків і теплими словами. У цьому центрі завжди готові надати кожному з його відвідувачів і моральну, і матеріальну підтримку. У нас функціонує дитяче відділення для дітей-інвалідів, дві групи – з віком з 3 до 7 років і з 7 до 14. Нам потрібно туди обладнання, дуже багато, і парти, і столи, і ліжка. Те, що у нас є, це добре, але хотілося б якось в цьому. Нам потрібен мікроавтобус. Святковий захід припав до душі усім гостям, особливо малюкам. Ті радісно діляться емоціями та власними новорічними мріями. Подивіться, як качку вкрадуть, де вона втопиться. А взагалі, які тобі свята подобаються святкувати? Отакі і Буратіна. А про що ти мрієш на Новий рік? На Новий рік я хочу єнотика і конструктора. А як виростеш, ким ти хочеш бути? Археолог. Археолог? А чому? Правда. Подавляться викопувати селестки. Всього у цьому територіальному центрі сьогодні на обліку перебуває 769 черкащан, з них 369 дітей віком до 18 років. Тут усі вони можуть отримати необхідну соціально-побутову реабілітацію. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, Вікка, новини.